Голова Бештечківської об'єднаної територіальної громади Валентина Іванівна Примак щиро вітає з Воскресінням Христовим усіх жителів сіл Баштечки, Королівка, Нагірна, Побійна, Костянтинівка та Охматів. Уже понад два тисячоліття людство зустрічається свято з вірою в те, що Христос Спаситель принесе нам мир та спокій, злагоди та добробут. Традиційно, напередодні Великодня, ми прибираємо свої домівки та подвір'я, готуємо святкові страви для родини. Однак дуже важливо поєднати ці справи з дотриманням Божих заповідей, милосердям та любов'ю. Дорогі земляки, нехай великодні дзвони озвуться у вашому серці вірою, надією і любов'ю та додадуть натхнення і сил для продовження вашої невтомної праці, спрямованої на розбудову нашого рідного краю. Я дякую усім, хто не залишається байдужим до розвитку Бештечківської громади, хто вірить в те, що разом ми досягнемо іще вагоміших результатів у поліпшенні нашого життя. Тож нехай Господь благословляє нашу об'єднану територіальну громаду та посилає усім вам міцне здоров'я, благополуччя та родинну злагоду. Нехай Великдень стане святом духовного очищення і добра, а многоголосі великодні дзвони розбудять найбайдужіші серця, заспокоїть найнужденніших. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!